До 18 років позбавлення волі засудили кримця, який нібито виконував завдання СБУ. Як зазначають окупанти, в червні минулого року 43-літній мешканець Ялти здійснив диверсію на газопроводі в Кореїзі. А таке шкідництво чоловіка окупанти приписали до нібито виконання завдання української спецслужби. Чоловіка затримали та змусили записати відео розкаяння. На ньому він розповідає, що так звану співпрацю з СБУ розпочав у Дніпрі після початку повномасштабної війни. У мене ребенок тренується, займається спортом, школа спортивна. В місті почали закладки розлажувати, наркодилери всі. Почав з ними боротися, в ході чого наткнувся на обыски, які проти мене були проведені МВД, так як вони оказались кураторами цих людей вдома. Почали переворачувати там все, іскати. В ході обыска вони наткнулись у мене з 2001 року російське гражданство. Ну, старший там чоловік відвів мене, представився, що він працівник СБУ, сказав, що в покої вони мене не оставлять, посадять по-любому за двойне гражданство. І предложив мені сотрудничество, говорить, в ході якого у тебе не буде ніяких проблем, перспектива, переїдеш в Крим жити вместе з сім'єю, говорить, все поможемо, все буде хорошо, соглашайся там, ну, пригласив потім на беседу. Предложив сотрудничати з ними непосредственно с СБУ, на основании гражданства поехать в Москву, получить паспорт и после этого перебраться в Крым. У меня родственники тут, ну, они все знают обо мне. Жить здесь, наблюдать и ждать связи. Там предложил способы связи там с ним, тайные через Gmail, там, через черновик. В ходе, да, беседы, после согласия написал расписку, да, что там обязуюсь не распространять эти сведения никому, там никогда, все такое там в целях конспирации, там позывной там все придумал. За словами окупантів, некорінний мешканець Ялти взяв і заздалегідь обладнану із схованки вибухівку, встановив на одній із ділянок труби та підірвав її. Чоловік каже, що перший інструктаж йому провела українська спецслужба, після чого пустила у вільне плавання. Написал эту бумагу, все, он меня проинструктировал, сделали короткий, как бы, подготовку, ну, минному этому делу, там показали, как, что, с чем работать. Ну, сразу показали взрыватели, что к чему там, как подсоединяется, как скрепляется, какие кнопки, как оно работать может. Через Gmail там предложил такую связь, через Gmail, через черновик, там один аккаунт как-то. В случае, если там срочно мне надо, то телефон моей жены там есть, чтобы она мне просто написала слово, там, иди на кухню, сходи. То есть я должен понять, что кухня – это то слово, там, что мне надо зайти в этот черновик, прочитать, если там может какая-то информация. Он поставил задачу, что надо найти магистральную газовую трубу в любом месте удобном и взорвать ее. Объяснил все, как это сделать. Ну, короче, через неделю он мне говорит, что ты чего тянешь? Давай быстрее, быстрее сделаешь, быстрее твои будут у тебя, отправим семью. Я пошел, прошелся, посмотрел место, где это возможно сделать, чтобы не было, естественно, людей рядом. И 22 числа ночью пошел и сходил на тайник, взял все, что надо мне, пошел на это место, установил этот заряд, отошел там метров 100, с кнопки сработало. После чего пошел назад, спрятал эту кнопку уже в тайник, отписал, что все сделал, что мне писали, что молодец, слышно было и тут, типа, что громко все это было. Все написали, ожидай семью. Ну, а через буквально на следующий день стало у нас уже по поселку ходить куча милиции, второй день еще больше, я понимаю, кого они ищут. Я решил отъехать в Коктебель, отдохнуть, снять какой-то дом там на 2-3 дня, побыть здесь, типа. Ну і здесь я встретився з сотрудниками ФСБ вже. Тепер чоловіку призначено покарання, штраф у розмірі 500 тисяч рублів та майже 20 років виправної колонії. Проте перші 4 роки чоловік проведе у російській в'язниці.
Росіяни скасували штраф журналістці Лютфії Зудієві за пост у Фейсбуці. Спершу окупанти звинуватили кримсько-татарську журналістку Грату нібито неправильні публікації в соціальній мережі. А проблема була у тому, що Зудієва виклала пост із гадкою «Радіо Свобода» без маркування видання як іноземного агента. А згодом, як повідомляє кримська правозахисниця, російський суд вирішив, що їхні поліціянти не мали права складати протокол про правопорушення замість іншого органу – Роскомнагляду. Тому покарання скасували. Курортний сезон у Криму – летить реберть. Росіяни масово скасовують тури. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. Через систематичні обстріли та недолугу роботу російського ПВО майже 80% росіян відмовилися від організованих на червень турів в окупованому Акьярі. Загальнокримський показник скасування вже заброньованих путівок минулого місяця становив понад третину. Нагадаємо, що у червні місяці внаслідок роботи російської ПВО були жертви серед мирного населення. Уламки ракет впали в кількох районах Акьяру, зокрема на пляжі з відпочивальниками. Однак навіть після цього окупанти встановили свою протиповітряну оборону поряд із берегом, заповненим туристами. Тому, щоб не зазнати неприємностей, росіяни покидають окупований півострів.